Я бачу навколо каміння і квіти, і стаї вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти і бачити знову. Вечер 2 июля в центре Макса Гранта, который находится на адресе Победы 4. В 20 часов будет кавер-программа от нас. Вот, приходите, будем рады вас. Ночи и дни.